Дякуємо вам за те, що залишаєтеся на сьомому каналі. Ми далі інформуємо вас про те, що відбувається в Одесі та по всій країні. Вже ви могли чути деяких народних депутатів. Ми за можливості долучаємо українців з різних куточків нашої держави. Це будемо робити і надалі. Дякуємо всім тим, хто зараз нас дивиться, хто дивиться у соціальних мережах. Мені надходять повідомлення з різних міст України. Дякую за те, що ми інформуємо усіх і ведемо трансляцію саме в YouTube і Facebook. Пам'ятайте, що ми працюємо для вас у безперервному прямому ефірі і не збираємося припиняти цю трансляцію ближчими, навіть днями. Тому ми всім пропонуємо долучатися 726-33-26. Якщо хочете висловити свою точку зору на цю ситуацію, якщо у вас є якась інформація або достовірні фото, відео, матеріали, то можете присилати їх до нас на сьомий канал у соціальні мережі. Але в жодному разі, я тут додам, так, не публікуйте в соціальних мережах переміщення української техніки. Це дуже важливо. Будь ласка. Ми ж будемо рухатися далі, як завжди, будемо вас повідомляти вам про найактуальнішу інформацію. І найголовніша особа у нашій державі – це, звісно, президент Володимир Зеленський, який тримає руку на пульсі подій і постійно повідомляє нам найактуальнішу інформацію, зараз його звернення. Дорогі мої українці, як і обіцяв, знову на зв'язку. Я буду щогодини повідомляти вам актуальну і достовірну інформацію. Зараз нас атакують не лише бомби, але й фейки. Важливо отримувати правду з офіційних джерел. Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу. Усе те, що ми будували, заради чого живемо. Звертаюсь до всіх українців, в першу чергу, до українських військових, які вже прийняли на себе перший удар ворога і дають гідну відсіч. Ми знаємо всю силу Збройних сил України. Ви мужні, ви незламні, бо ви українці. Звертаюся до кожного українця, який зараз перебуває на нашій землі. Не піддаємося паніці. Робимо все, що потрібно для підтримки Збройних сил України. Звертаюся до всіх українців, які зараз за кордоном. Ми потребуємо і вашої підтримки. Ви потужна сила, ви згуртована сила. І довели це не раз. Ви нам зараз дуже потрібні. Я поговорив з Байденом, Джонсоном, Шарль Мішелем, Дудою, Наусєдою. Ми починаємо створення антипутінської коаліції. Вже закликав світових лідерів задіяти всі можливі санкції проти Путіна, розпочати масштабну оборонну підтримку, закрити для агресора повітряний простір над Україною. Спільно ми маємо врятувати Україну, врятувати демократичний світ. І ми це зробимо. Слава Україні! Отже, з такими словами звернувся президент України Володимир Зеленський. Я так розумію, що години буде наш глава держави звертатися до нас. І зараз з нами Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, ми вас вітаємо. Привітаю. Так, дякую, що долучилося. Ви знаєте, ось до цього звернення Зеленського ми були дуже обережними у визначенні того, що зараз відбувається. Щойно від Володимира Зеленського ми почули, що Росія розпочала війну проти України. Тому з цього моменту, я так розумію, можна безсумнівно так говорити, не боючись цього слова, що Росія розпочала війну повномасштабну. Я не знаю, тут повномасштабну, тому що війна триває вже 8 років, по суті. Пане Олександре, допомагайте. Да, дійсно, в даному випадку стоит говорить не о самом терміні «война против України» как таковом, поскольку он имел место быть еще 20 февраля 2014 года. И только лишь пророссийские элементы, которые на протяжении всех этих лет, и агенты Кремля в Украине, которые на протяжении всех этих лет работали на Кремле, подрывали обороноспособность Украины, моральный дух украинцев и так далее, вносили сумятицу и разносили пропаганду российскую, они боялись говорить именно термином «война». Но именно сейчас можно уже говорить о таком термине, как полномасштабная война, поскольку в эту ночь
ранним утром фактически против Украины были задействованы не просто ограниченные войска, ограниченный сухопутный контингент, а после фактического объявления войны в Украине президентом Российской Федерации Владимиром Путиным были задействованы весь спектр имеющихся на сегодняшний день вооружений. В частности, как сухопутные войска, так и ВКС РФ, и непосредственно в том числе задействован был и флот нанесения крылатыми ракетами «Калибр» ударов по материковой территории Украины. Пане Олександре, ось час від часу повідомляється про те, що Збройні сили України збили російські військові літаки. Ну, передусім, наскільки ось це дійсно зараз правдива інформація? І що відомо, можливо, про втрати з боку української сторони? О потерях со стороны украинской армии на сегодняшний день и на сегодняшний час, точнее, я бы не стал озвучивать какую-либо информацию. Почему? Потому что происходит огромное количество вбросов, огромное количество фейков на эту тему для того, чтобы посеять панику и деморализовать не только вооруженные силы Украины, но и непосредственно граждан Украины. Поэтому в данном случае я бы рекомендовал исключительно цитировать официальные источники. Это первый момент. Что же относительно уничтожения российской авиации? Да, эти факты действительно имеют место быть. Почему? Потому что ПВО Украины на сегодняшний день одно из самых сильнейших в Европе. Это правда. Я неоднократно на этом акцентировал внимание. И именно на ПВО, уничтожение ПВО, а также объектов военной инфраструктуры вооруженных сил Украины был нацелен первый удар Российской Федерации. Но, как известно, оккупационные войска в том числе наносили удары и по жилым кварталам, и по жилым объектам. Хотя, как заявляли в России, подобного рода цели не были намечены для их так условно называемого высокоточного оружия. В целом же, на сегодняшний день есть определенные потери среди ПВО Украины, но они не являются критическими. Наша противовоздушная оборона продолжает работать и достаточно эффективно. Значительная часть тех ракет, которые были выпущены по территории Украины, были уничтожены. Российская Федерация не смогла достигнуть конечной цели полного уничтожения и обескровливания вооруженных сил Украины, военной инфраструктуры и военных объектов. А те поражения, которые были осуществлены, они были не настолько масштабными, как планировалось изначально, поскольку мы можем видеть большое количество, сейчас появляется видео и фото, действительно уничтоженных российских ракет, которые не долетели до намеченных целей, уничтоженных украинской ПВО. Пане Олександре, ще таке до вас питання. Ось я так розумію, що зараз будуть завдавати удари, передусім по військовим частинам. Скажіть, будь ласка, які ще об'єкти можуть, ну так би мовити, зацікавити президента Російської Федерації? Безусловно, йде річ практично о всіх військових частинах, які розміщені в областях і соответственно, в районах этих областей на территории Украины. Речь идет практически о всех аэродромах. Я не исключаю, что будут нанесены удары, в том числе и по гражданским аэродромам. Поэтому это очень повышенные риски. Опять-таки, если говорить об Одессе, то это и даже аэропорт Одессы может оказаться под целью российских ракет. В том числе критическая инфраструктура, объекты, опять-таки ПВО, объекты управления, места размещения средств радиоэлектронной борьбы и так далее, и так далее. То есть объектов достаточно большой список. Можно перечислять много, поскольку инфраструктура у нас достаточно развитая военная, особенно она развивалась на протяжении последних без малого 9 лет с момента вторжения первичного Российской Федерации в 2014 году. Но опять-таки, еще раз повторюсь, первичная цель, которая была поставлена перед российскими оккупационными войсками, она не была 100% достигнута. Так, дякуємо вам, пане Олександре. Думаю, не прощаємося на сьогодні. Протягом цього дня будемо, безумовно, долучати вас до ефіру. Хочеться чути фахову, об'єктивну оцінку всього того, що відбувається і в Одесі, і в нашій країні. Олександр Коваленко, оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами відеозв'язком.
Також у нас з'явилася офіційна заява від можновладців нашого міста. Увага! В Україні запроваджено воєнний стан. Збройні сили України, прикордонна служба та всі силові структури оперативно реагують на ситуацію. В Одесі усі об'єкти критичної інфраструктури, транспорт, медустанови працюють у штатному режимі. Школи переведено на дистанційне навчання, працюють чергові класи. Як укриття для населення, крім об'єктів цивільного захисту спеціального призначення, можуть бути використані підвали, цокольні поверхи, підземні паркінги та інше. Працює оперативний штаб, координація наших дій з усіма воєнними структурами дає змогу тримати ситуацію в Одесі під контролем. І нагадаю, що це звернення можновладців нашого міста до кожного з жителів Одеси. Одеса – це мирне місто, і ми всіх закликаємо до миру та спокою, а також злагоджених дій. Сподіваємося, що поступово цей перший панічний настрій буде вщухати. Ми вже маємо вдосталь достовірної інформації, яка підтверджує, що жодного вторгнення чужих десантів немає на території нашої області, і про те, що поки що все спокійно та ситуація знаходиться під контролем. І також є ось повідомлення від МВС. Ворог атакує не лише підрозділи на кордоні, але й об'єкти в тилу. Відбувся обстріл одного з об'єктів Державна прикордонна служба України у Київській області. Швидше за все, з ракетного озброєння. Про це повідомляє МВС України. Ми працюємо для вас у прямому ефірі з самого ранку до пізньої ночі, а можливо і далі. Ми будемо повідомляти вам про всі найактуальніші новини. Тому, будь ласка, не перемикайтеся. Ми впевнені у тому, що ми будемо вам доставляти найактуальнішу та найправдивішу інформацію. І також зараз у соціальних мережах українці повідомляють, що є перебої у роботі мобільних операторів. Ну, ось справді сьогодні з «Київстаром» у мене були певні проблеми. Зараз на цю тему далі будемо спілкуватися з експертом з кібербезпеки, з нами відеозв'язком Костянтин Корсун. Пане Костянтине, я вас вітаю. Вітаю. Дякуємо вам за те, що долучилися. Давайте ось розберемося, що у цій ситуації може статися з мобільним зв'язком. І чи, я не знаю, чи можуть нас слухати, так, спецслужби Російської Федерації, читати всі наші смс-повідомлення. Чого робити точно не треба пересічним українцям? Перш за все, стосовно, я розумію, що багатьох людей хвилюють ось у ці наші тривожні часи можливі проблеми зі зв'язком. Дивіться, у нас три оператора, так? Один контролюється, лише один з трьох, скажімо так, контролюється опосередковано, фінансово росіянами через ланцюжок різних міжнародних компаній. Тому теоретично для абонентів «Київстар», теоретично, так, існують певні ризики перехоплення, керування мережею з Москви. Але, знов-таки, це теоретично, тому що компанія «Київстар» – це українська компанія з українськими серверами, українським обладнанням, під контролем української влади. І тому, власне кажучи, ризик мінімальний в цьому сенсі. Тому, і плюс до того, введення військового стану дозволяє владі безпосередньо керувати якимись критичними об'єктами інфраструктури, зокрема мобільними операторами, якщо вони будуть якимось чином блокувати роботу, перешкоджати або сприяти диверсійній діяльності. Тому великих ризиків я не бачу з одного боку, я завжди радив і продовжую радити, що потрібно краще користуватися месенджерами, шифрованими месенджерами, та навіть хай то не дуже я люблю Viber, але все ж таки він використовує наскрізне шифрування, а краще Signal, також непогано WhatsApp, Facebook Messenger. Це також месенджери з наскрізним шифруванням. З інтернетом в Україні поки що загроз серйозних не існує, тому що в Україні багато десятків каналів, міжнародних магістральних каналів, і перекрити доступ в інтернет в Україні практично нереально. Тому я сподіваюся, що це буде все гаразд. А стосовно
мобільних апаратів теж я не бачу приводів для паніки, тому що навіть той єдиний, який опосередковано контролюється росіянами, він може, він самостійний, це, власне, українське підприємство, і його можна взяти під контроль, навіть якщо його відімкнути, скажімо, там від материнської компанії, від білінгу і якихось інших систем, це цілком самодостатнє українське підприємство, яке можна у разі потреби взяти під контроль примусово. Михайло Федоров повідомив, що на Україну вже здійснюються масштабні кібератаки. Що з цього приводу? Дивіться, тут знов-таки кібератаки, які відбулися цієї ночі, вони не були масштабними, так? Якщо там минулі були там в районі 5 гігабіт на секунду, то цього цієї ночі десь 10 гігабіт на секунду, щоб ви розуміли, це у сотні разів менше, ніж зафіксовано історичних максимумів. У сотні, реально. Тому що там 3,5 терабіта було, а тут всього лише якихось 5-10 гігабіт. Але навіть і цього, ну, з цим не впоралися. Ну, це просто свідчить про чергове неготовність влади, ігнорування потенційних проблем, непрораховані ризики можливі. І, ну, загалом неготовність системи, тому, ну, це легка мішень, але менше з тим. Це, по-перше, не критично і напряму на життя, здоров'я людей не впливає, ці кібератаки. По-друге, вони все ж таки рішення якимось у пожежному режимі знаходяться і якимось чином перемикаються на західні хмарні сервіси, і завдяки цього роботоздатність відновлюється. Тому це також абсолютно немає ніякого приводу і причин для паніки зовсім. Тому що, ну, атаки не такі вже й великі, як каже пан Федоров, по-перше. А по-друге, ну, з такими маленькими нас підтримує дуже потужно наші західні партнери. І з їх допомогою, і з допомогою місцевих, і бізнесу приватного, кібербезпекового, я думаю, що ці проблеми будуть найближчим часом вирішені, якщо вони вже не вирішені. Я, наскільки мені відомо, сайт Кабміну вже піднявся. Так, дякуємо вам, пане Костянтине. Спасибі за те, що долучились до ефіру. Костянтин Корсон, експерт з кібербезпеки. Ну, бачите, почали говорити про зв'язок. І у нас якраз відео зникло під час спілкування з паном Костянтином. Головне, що ми маємо зробити для себе певні висновки. Якщо ми з вами, пересічні українці, і зараз щось хочемо комусь повідомити, то краще користуватися шифрованими меседжами. І це WhatsApp, Signal, меседжери у Facebook та Instagram. Це дасть змогу нам хоча б трошки убезпечити інформацію, яку ми пересилаємо. Але, на жаль, не у всіх є такі засоби зв'язку, якщо брати людей з поважного віку. Давайте ось до ситуації з заторами. Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ, написав, що, цитую російською мовою, на виїздах із Києва огромні пробки. Я би не рекомендував вам їхати прямо сейчас. Пожалуйста, соблюдайте правила дорожного движения. Если вы, водитель, попали в ДТП без жертв и травм, пожалуйста, обменяйтесь телефонами с другим водителем и не загораживайте дорогу тем, кто хочет проехать. Також Гращенко додає, патрульная полиция не будет выезжать на оформление ДТП без пострадавших. Просимо отнестись к этому з пониманием. Ну, ось така заява від Антона Геращенка. Тобто нам дають зрозуміти, якщо трапиться ДТП і там, ну, не дай Боже, не буде, якщо там не буде загиблих, то виїжджати патрульні на оформлення ДТП ніхто не буде. Ну, ось так. Таку маємо. Далі чергове пряме включення. Їх сьогодні буде точно чимало. Денис Долгополов з Херсона долучається. Вітаємо вас. Як ситуація в місті? Здравствуйте. Ну, таке. Люди немного піддаються паніці. Ну, це понятно. А вот. Ну, очереди. От зараз я вам покажу. Це в аптеку очереди. Угу. Вот. Зашні. Ну, во всіх супермаркетах. А вот то же самое. Народ не знает, что делать, скажем так. Вот, все мало осведомлены всей ситуации, то, что есть, ну, скажем так, в сфере вещания, там, интернета и тому подобное. А вот,
берут оттуда. Ну и все, скажем так, слегка поддаются панике. Ну, посмотрим, что будет дальше. Чи лунали у вас в ранішні вибухи? Я лично не слышал, но в Чернобаевке вроде аэропорт или что-то, или военная какая-то часть, что-то там вроде бахнуло, и все. А так, вот уже с 6 утра тишина, как бы я ничего не слышал, лично я. Так, була тому, що інформація, ось ну, те, що там писав Антон Геращенко в Каланчаку, був обстріл. Чесно, ну, не слышно, і я не слышав цю інформацію. Дякуємо, що не піддаєтеся паніці. Сподіваємося, що в нас продовжиться мирне життя. І зараз уся світова спільнота об'єднується задля того, щоб якось утихомирити оцю російську армаду та дати змогу світу зрозуміти, що вже це надзвичайно серйозно, і всі допустимі червоні лінії, вони були перейдені. Так, дякуємо дуже вам, Дениса, за те, що ви долучилися до ефіру з 7-го телеканалу. Денис з Херсона розповів, яка ситуація саме у їхньому місті. Так, є чергова інформація. Україна просить Туреччину закрити для Росії протоки Босфор та Дарданели. Ось така є інформація. Також точно зрозуміло, що в місті починають утворюватися значні черги до аптек, деякі з них зачинені. Тому якщо вам треба якісь термінові ліки, будь ласка, теж подбайте про це питання. Можливо, треба з невеликим запасом придбати їх заздалегідь, але ці запаси мають бути мінімальними. Це для того, щоб не створювати певних спекуляційних питань. Ми ж всім колективом 7-го каналу сьогодні, протягом усього дня та ночі, та і взагалі невпинно будемо працювати, вибираючи найперевіреніші джерела інформації, найкращих спікерів, та будемо намагатися заспокоюватися та зрозуміти, яким має бути алгоритм дій кожного з нас. Ну, я передусім подякую тобі, Тетяна. Для мене вперше тут розпочати ранок на 7-го. Я більше звик працювати трохи в іншій студії. Спасибі, Тетяна Шліхтенко. Євген Салтан, так, сьогодні я з вами. Не прощаюся, буквально за 5-7 хвилин ми побачимось далі, будемо працювати в режимі нон-стоп, тому залишайтеся з нами і зберігайте спокій. Миру нам усім.